вишиванка ще моєї прабабусі. Вона мені, скажімо так, по наслідству передалась. І я дуже люблю цю вишиванку, коли я її одягаю, я відчуваю присутність моїх близьких і рідних. Вишиванка займає дуже вагому роль в нашій сім'ї. Вишиванка в нас появляється від самого народження і супроводжує по нашому всьому житті. Слово «вишиванка» і три асоціації, які пов'язані з вишиванкою. Для вас це які слова? Це Україна, це степ і це повітря, це наша батьківщина, це те, що має бути в серці кожного українця. Вишиванка – це Україна, це український народ. Ну, це є наш символ, можна так сказати, який уособлює собі всю ту долю, яку пройшов народ від самого свого зародження. І до нинішнього дня, і сьогодні триває так само. Ця вишиванка, вона продавалася плаття вишите з покоління в покоління. Тобто для мене це дуже багато значить, що його носила моя мама, бабуся, тепер дісталась мені, сподіваюся, буду продавати і далі в покоління, як символ, як оберіг. Цю вишиванку дружина вишила мені, поки я був в армії. Це як був певний подарунок. Так само наразі це оберіг і річ, яку вдягаєш на свято, і вона тебе зігріває, оберігає. Три слова асоціації пов'язані з словом вишиванка. Які це були би слова? Це є символ, це є оберіг і це є краса. Скажіть, три слова асоціації пов'язані з словом вишиванка. Для вас це які слова? Любов, радість, гордість за країну, щоб не така країна є.